свобода світогляду та самовираження. Із цим у Віталія Горбунова асоціюється скейтбординг. На дошці чоловік катається вже понад 15 років, а його хобі перетворилось у справу життя. З старшанням, з розумінням, наскільки я світ побудований, що все одно, як би ти там не хотів все життя кататись і в своїх мріях поїздити по світу, заробляючи на катанні, зрозумів, що все-таки це поки що для наших реалій, це нереально було. Тому прийшлось думати, чи робота, чи бізнес. Ну, в мене так вийшло, мені дуже сильно повезло і я, скажімо, відкрив скейтшоп. Сполучені Штати Америки – батьківщина скейту. Він з'явився наприкінці 40-х, 50-х років минулого століття в середовищі каліфорнійських серферів, які в негоду не могли кататись на хвилях. Першими скейтами стали ящики та дошки з прикріпленими колесами. За роки розвитку вони зазнали численних удосконалень та змін. Віталій розказує, якщо хочете спробувати себе у цій справі, до вибору скейту потрібно підійти серйозно. Варто купувати його зібраним, а не по запчастинах. Зараз дуже легко все в інтернеті знайти під свої потреби, але найкраще все одно, все-таки, інтернет інтернетом, краще підійти до хлопців, які катаються, і спитати, от я хочу цей, де мені, як мені і що мені, можна я вам на вашому постою проїду, щоб зрозуміти, чи я взагалі хочу. Ціна скейту різна та залежить від того, який у вас досвід катання. 80, 90, 100, 120 доларів. Відповідно, в наших цінах це 2,5, 2,700, 2,800 гривень. Це такі можна купити, на якому кататись до посиніння. Андрій катається на скейті вже рік. Він скейтбордист-самоучка. Я почав дивитись блогера одного і тоді якраз вирішив кататись на скейті. Як часто ви катаєтесь? Майже кожен день. В Тернополі є два скейт-парки. Один в парку Топільча, а інший на Циганці. А тих, хто катається на дошці, теж вистачає. Скейтбординг – це екстремальний вид спорту. Проте скейтери із досвідом радять не боятися. Варто перебороти страх та стати на омріяний борт. Будуть падіння, будуть якісь травми, але насправді не так страшно впасти, як страшно зробити перший крок. В Міжнародний день скейтбордиста у багатьох країнах світу любителі цього спорту влаштовують свято. На вулицях приголомшливі катання з трюками на великій швидкості. Тернопіль – не виключення. У неділю 21 червня всіх охочих чекають о 12-й годині на так званій стометрівці поруч з театральною площею. Адже саме тут зароджувався тернопільський скейтбординг.